Якщо ви думаєте, що у нас все відбувається за законом, вам до нас. Роксана Руно, все по безпреділу, і ми починаємо. Галина Третьякова, народний депутат, слуга народу, з нами в цій студії. Вечір добрий, пані Галино. Вечір добрий всім слухачам, я рада всіх бачити. Я лише зауважу, що це прямий ефір, він є на Ютубі, трансляція відбувається зараз і у Фейсбуці. Дивимось, ділимось, коментуємо, не впевнена, що під час прямого ефіру, але потім буде дуже цікаво подивитися, що ви написали, чи змінилася ваша точка зору. Лише особисто на початку ефіру я додам до таку ремарку. Насправді дякую за те, що прийшли на ефір, на прямий ефір. Питання не узгоджували. Насправді, при будь-яких скандалах, при будь-яких зашкварах, при будь-яких неприємних ситуаціях, зливах, наші політики надають перевагу позиції страуса. Голова в пісок і все. Не коментуємо, ні пари з вуст. Як колись казав у мене в ефірі класик української політики, козак Гаврилюк, ну, думаємо, що воно розсмокчеться, а воно не розсмоктується і не розсмоктується. Скандали живуть більше доби. Ви знаєте, цього тижня дуже активно всі політики обговорюють, не лише політики, обговорюють ваш вислів. Один. З години 20 вебінар. Один. Менше з того, там ще й вебінар відбувався не у червні, але в травні, наскільки я пам'ятаю. Ну, так, більше. Ну, здається, місяць тому, да, з Тимофієм Міловановим, який організовував цей вебінар, ми мали поговорити про макроекономіку, про трудові відносини, про соціальну політику, про захист людей, про домогосподарство, про приватизацію, про підприємницьку діяльність. Все, що стосується просто українця, просто громадянина. От але почули про дітей, почули таке формулювання, закидаю, що це некоректно, про дітей. Поясніть, я навіть не буду зараз нагадувати. Ще раз повернуся до того, що це була розмова макроекономічного характеру в Київській школі економіці. Хочу згадати такий історичний факт, що десь 50-60 років тому економісти почали оцифровувати гуманітарні дефініції. Ну, наприклад, несправедливість. Щастя, вартість життя. І ці гуманітарні дискусії, вони вже пройшли в європейській частині нашого континенту, в американській частині. В 50-60-х роках був такий Річард Познер, це суддя Вищого суду в Америці, який написав навіть монографію з приводу того, що таке і коли потрібно відшкодовувати, і в якому розмірі відшкодовувати шкоду життю та здоров'ю людини. І чи можна оцінити взагалі шкоду життю та людини, а також можна чи ні оцінити біль та жаль. У мене є законопроект, який я внесла до Верховної Ради, де я намагаюся цю практику матеріального відшкодування за біль та жаль, яке відчуває людина після того, як їй нанесена шкода життю, здоров'ю, або життю годувальника, який був в родині, чи життю родича, який загинув десь. Оцей біль та жаль європейська цивілізація почала обраховувати в якісних характеристиках. А також до цих таких характеристик відноситься і людський капітал, до якого відносимося кожен з нас, я в тому числі, відносяться наші діти. І, звісно, для того, щоб ми зробили як країна економічний ривок, для того, щоб ми стали щасливими, для того, щоб ми стали багатими чи заможними, для цього потрібно оцінити цей показник і сказати, а чого, ми сьогодні бідні чи ні? І щоб ця категорія була обрахована кількісно і якісно. Тому для мене, як для економіста, в голові завжди гуманітарна категорія оцінюється і оцифровується. Як би це не здавалося для гуманітаріїв, ну, не дуже зручно. Чи... Всіх зачепило, і всі потім почали тиражувати про вислів «цей неякісні діти». Насправді всі втратили сенс цього речення про те, що соцдопомога може використовуватися не за призначенням. Але вона може використовуватися за призначенням, да? Ну, або можуть батьки, які народжують дітей для того, щоб отримувати соціальні якісь виплати, вони можуть використовувати це на свою користь, а не на користь дитини. Це 100%. І має бути державна така політика, яка б контролювала, щоб всі діти, які народилися в країні, щоб вони отримували рівні права. На жаль, далеко не всі країни
забезпечують оце право дитини на рівні права. І я вже вибачилася за, і ще раз, якщо потрібно, вибачусь за те, що я використовую якісні показники до гуманітарних категорій, але для того, щоб оцінити, чи змінюється та чи інша гуманітарна категорія в часі, нам прийдеться звикати до того, що гуманітарні категорії треба порівнювати у кількісних показниках. І от вираз і отримання соціальної допомоги і мотивація народження дитини – не виховання того, хто буде потім спадкувати твою ідеологію, спадкувати твоє майно, спадкувати традиції, які є в твоїй родині. А народити дитину для того, щоб отримати соціальну виплату, оце є негативним явищем в будь-якій країні. Ви б змінила зараз що? Зміст, сенс, формулювання, слова, якщо б знову вас запросять на вебінар? Я думаю, що я б це формулювання б сказала так, що народжуються діти, які виростаючи, отримують недостатню освіту і є продовжувачами традиції отримувати соціальні виплати, незалежно вже від віку. Ми отримуємо в результаті народження таких дітей не тих, хто буде годувальником і захисником нашого краю, нашої країни, не той, хто буде захищати кордон, не той, хто буде годувати свою родину, а ми отримуємо родини, які отримують соціальну виплату потім пожиттєво. Вони не пристосовуються в цьому житті. Пані Галина, є якісь там статистика з приводу цифр? Я нею не володію, коли ця соцдопомога не пішла на дітей саме, на їхні потреби? Ні, такої статистики нема. Ми взагалі такі категорії не ведемо. Ми дуже мало робимо соціологічних досліджень, які б надавали нам взагалі розуміння, як живе домогосподарство. У нас взагалі, що таке домогосподарство, визначення є в законодавстві тільки в одному місці. Є закон про сільськогосподарський перепис, ну і начебто такі є, ну, конотація така, опосередковано можна сказати, що домогосподарство – це начебто в сільськогосподарському переписі, це тільки в сільській місцевості, да? От по назві закону. Насправді домогосподарство – це той маленький осередок, який виживає в житті. Ну, це може бути родина, це може бути цивільний шлюб, це може бути якась родина, яка живе, одна ви родина зараз, і друга. Пані Галина, ви просто як технократ зараз такими категоріями, словами, як на тому вебінарі. Тут на школа економіки, наша аудиторія, мабуть, не буде зараз слухати вас, коли ви апелюєте до системи, я не знаю, там, спільного бюджету. Всіх зачепило, насправді, вони вважають, що це образою з приводу там дітей. Тому я вас, ну, про це і попросила прокоментувати. Ви не вважаєте, чи вважаєте, можливо, змінили свою точку зору, що політика зараз, вона, мабуть, не пристосована до того, дуже залежить, знаєш, у нас країна живе від виборів до виборів, всі дуже залежать від того, чи проголосують за тебе на наступних виборах. А вони можуть раптом трапитися і позачерговими, наприклад, у Верховну Раду. Зараз суспільство готове чути неприємні речі, можливо, в м'якшій обгорці, але все-таки неприємні. Думаю, взагалі неприємні речі ніхто не хоче чути. Думаю, що це історичний факт, коли там до правителів минулих часів приходив якийсь гонець, який приносив погану вістку, йому знімали голову. Тому, коли ти кажеш неприємні речі, ти маєш бути готовий до того, що буде обструкція. Я прийшла в політику не для того, щоб переобиратись. І взагалі мій шлях у політику, він лежав через професійну діяльність, фінансові сфері. Ой, ми про це поговоримо, там цікаво. А потім через громадську організацію. Під час роботи, в якій я відпрацювала, знаєте, такий перелік того, щоб я хотіла змінити в країні, якщо б я була там багатиром, який міг би цю країну змінити. І я думаю, що мої напрацювання, вони б ніколи не знайшли якогось втілення, якщо б не обрання Володимира Олександровича Зеленського. Ну, набагато приємніше виходити і казати, ти там отримаєш 1000 додаткової соцдопомоги. Так, розподіляти. Хейтерів, які в соцмережах і на ефірах пройшлися по вас, дуже багато. Ви, думаю, про це знаєте, вам, ви читали. Хто підтримав з фракції, з керівництвом? Багато хто підтримав. Не тільки з фракції, не тільки з керівництвом. Ми обговорили це і в Офісі Президента, і з главами комітетів, і з головою Верховної Ради.
і просто з нашими народними депутатами, і з мажоритарниками, яким тепер доводиться коментувати те, про що там я сказала, тому що фракція тепер теж несе відповідальність, бо я входжу до фракції. Фракція – єдиний організм, і нас приймають як єдиний механізм, хоча інституційно, звісно, це навіть різні гілки влади, там Кабінет міністрів, Офіс президента і Верховна Рада. Що пан Зеленський вам сказав? У вас була особиста зустріч? У нас була зустріч щодо формування і обговорення законопроєктів, які будуть стояти на порядку денному на наступний тиждень. Один з таких законопроєктів – це законопроєкт 2275, який зачіпає оті самі інтереси профспілок, які саме і витягнули з цього вебінару оцю фразу, написали звернення і поклали початок тиражування цього. Бо я виклала відео повне вебінару після того, як отримала це звернення Федерації профспілок України. Слова Зеленського, якщо можна, якщо це не секрет, якщо, ну, це була підтримка. Я думаю, ви можете у нього запитати. Але здається, і моє сприйняття, да? Я так. Не можу там коментувати їм, але він сказав, що я торпеда. От. І, звісно, що я можу впливати на те, що ми там програємо місцеві вибори. Завдяки цій історії. Тобто, ну, вона в тому числі, рейтинг може трошечки знизити. В тому числі. Я думаю, що я достатньо в соціальній політиці взагалі кажу неприємні речі не тільки ось на цьому вебінарі. Я думаю, що... Ви незручна для фракції, як ви вважаєте? Ні, я думаю, що я для фракції зручна. І саме тому в мене є підтримка у фракції. Тому що для фракції ще під час передвиборчої кампанії я готувала одна з... У нас ще є декілька людей, які готували політичну пропозицію щодо соціальної політики. І оця політична пропозиція, яка зараз от лежить у нас тут на столі, і про яку ми почали розмовляти, вона, власне, була озвучена мною під час передвиборчої кампанії. Бо ми з нашими спікерами, у нас є група спікерів, які приймали участь в цій передвиборчій кампанії, так звані списочники, да, як кажуть, з одномандатного округу, ми їздили. Ми їздили в Суми, Херсон, Одесу, Миколаїв, Бердичів, Славутич, Суми. Ну, тобто ми багато міст об'їздили, хтось їхав на захід, хтось на схід. Але ми несли оту соціальну політику, яку б ми хотіли бачити. Я несла її, бо я готувала цю пропозицію. Жодного разу я не відходила від початку передвиборчої кампанії до сьогодні, я жодним разом не відходила від тієї політики, яку ми заклали, і від тих засад, які ми заклали під час передвиборчої кампанії. І тому для фракції, ну, я думаю, що я для фракції є зрозумілою, тому що є політика, є політична пропозиція. Є програма партії, на підставі якій я б дуже хотіла, щоб ми створили коаліційну угоду, над якою ми зараз працюємо також всередині парламенту, для того, щоб до неї долучилися не тільки «Слуга народу», але, може, і інші фракції, для того, щоб Верховна Рада, власне, була суб'єктом, от коли кажуть, там, парламентсько-президентська республіка, так от, суб'єктивізація парламенту, це означає говорити по якихось політиках «one voice», одним голосом. Але одним голосом деякі, можливо, ваші опоненти почали говорити про те, що ви маєте скласти мандат через цей вислів. Як ви до цього ставитесь? Ну, я не буду складати мандат, я зразу скажу. І чому мої колеги не кажуть, наприклад, про те, що мали здати мандат люди, які були задіяні в корупційних схемах, які використовували позицію народного депутата для того, щоб отримати власні якісь статки. Такі є? Мені здається, що це має бути підставою для того, щоб складати мандат. А для того, щоб скласти мандат, вислова одного чи навіть 10 висловів недостатньо. Колись мера Нью-Йорка Джуліані, це Ігор Смілянський, голова Укрпошти, розмістив пост про це, зробив теж непопулярні речі. Він сказав, що якщо жінка народжує дитину, першу, яку вона отримала від, то вона може жити без батька, да? Тому що, ну, всяке може бути.
Але коли вона народжує другу, третю, четверту дитину, не маючи батька, він сказав, що це неправильно, що вона має думати про це, і сказав, що соціальну виплату на другу, третю, четверту дитину він сплачувати в Нью-Йорці не буде. Треба розуміти структуру Нью-Йорка і кварталів, де є мігранти. Угу. Через 15-20 років злочинність в Нью-Йорці впала на 30%. От ми маємо розуміти, наскільки безпечне життя, маргінальні прошарки населення, наскільки вони пов'язані з тим, що ми або стимулюємо появу небезпечності для нашого життя, або ні. Його назвали фашистом. Ну, вас теж, якщо чесно, там, якщо почитати дописи у Фейсбуці, у висловах вони себе стримують. Чи означало це, що мер Джуліані мав подати у відставку і не приносити користі Нью-Йорку? Я не думаю, що ми маємо базувати відставку на словах. Тому що є велика різниця між словами і їх трактовкою і діями Але людини. Але слова інколи дуже багато значать. Цей тиждень насправді повитягували, там всі, ну, дуже багато ваших колег навіть з фракції відзначилося. Це таке цікаве питання, там гендерне питання у Верховній Раді, і цей так званий харасмент. Насправді, вони вибачалися. У мене завжди якби дивує ця чоловіча позиція. По-перше, перша відповідь – це монтаж, потім ви не дочули, не допобачили, потім ви не так зрозуміли і потім там ви все врете. Насправді, як відбувається без прізвищ спілкування поза камерами? Воно таке саме? Оце обговорення. Ну, ось коли починається обурення у нас взагалі, у нас є чати декілька, де об'єднані люди по різних категоріях. Ну, наприклад, є чат «Соціальна політика «Слуги народу». І там є народні депутати, які входять до Комітету соціальної політики. Є чат, неофіційний чат фракції. Є офіційний чат фракції, є інформаційний канал, по якому йдуть повідомлення для того, щоб ми всі володіли інформацією, ну, з перших вуст і максимально швидко. Це офіс президента туди долучається? Ні, це долучається у нас секретаріат. Є секретаріат фракції, відповідно, є голова фракції, при ньому є секретаріат, є працівники, які працюють, там є служба, в тому числі прес-служба, яка оцінює, хто там що і дає. І там гаряче. Звісно, завжди. Як тільки хтось подає законопроект, і ми весь час обговорюємо механізм, яким чином ми маємо, вносячи закони, а кожен народний депутат є суб'єктом законодавчої Слухайте, ініціативи. Та я не повірю, якщо це живий чат, що там завжди ви обговорюєте законопроекти. Там ну, я можу вам показати сьогодні. Сьогодні ми обговорюємо законопроект щодо залучення ріелторів при продажі майна і при навіть при здачі його в оренду. А не обговорюєте всі ці скандали, які обговорює там країна в соцмережах? Ну, обговорюємо, але я думаю, що це просто ми цьому приділяємо, ну, 10-15% там. О, знов там пішов там скандал такий-то. Достатньо прагматично це. Ви думаєте, що у нас є час обговорювати такі речі? У деяких, можливо, так. Ну, може, у деяких, можливо, і так, але я думаю, що у мажоритарників, які сьогодні зав'язані і на початок передвиборчої кампанії по місцевих виборах, і оті самі списочники, які мають сконцентрувати, не тільки зробити методологію підготовки законодавчого процесу до розгляду у Верховній Раді, але й підготувати і роз'яснити тим фракціям, які є опозиційними, що ми хотіли, що ми мали на меті. А складність оце роботи в Верховній Раді, я надаремно вас запитувала про чати, наскільки я спілкується фракція. Оця зверхність, можливо, ви пішли свідомо в політику, так. Ви не пішли туди в 20 років. Так. Про це теж поговоримо. У вас був дуже такий насичений творчий шлях. Там бронетанковий завод в Харкові, мене якось, я на нього звернула увагу. Жінка, яка там керує, ну, у нас колись казали, що в Верховній Раді єдиний чоловік – це Юлія Тимошенко. Там сталеві нерви і сталеві, ну, там дещо інше, насправді. Судячи з вашої біографії, чесно кажу, в 90-ті роки і нульові, у вас не менше характеру. А дозволяють собі чоловіки зверхнє ставлення до своїх колег і політиків? Ви знаєте, у нас дуже такі міцні жінки у фракції, не тільки я. По-перше, ми є фракцією, яка завела найбільший відсоток жінок за всю історію існування України як такої.
По-друге, я знову ж таки по кількісних характеристиках знаю 100%, як тільки заходить більшість жінок, політика стає більш соціальною. Бо жінки більше направлені на те, щоб як доїхати до роботи, як організувати побут для дитини, що зробити там, щоб було що поїсти, як заздалегідь подумати про освіту і таке інше. Вони такі, не дозволяючи, ставлять на місце жінки. Ну, я думаю, що якщо хтось там дозволяє, то всередині ставлять на місце. Були, ну, ви такі випадки. Згадуєте про наших там пана Корнієнка і пана Рахамі. Ну, і в мене нема на них образи. Вони в нас достатньо так ставляться, підтримуючи багато ініціатив, які йдуть від жінок. Ага. Вони їх підтримують. Тому в мене, ну, я можу сказати, що ми ж теж про чоловіків розмовляємо інколи в сексистський спосіб. Ну так, в Верховній Раді. Інколи зверхньо дивимося на чоловіків, коли вони там щось кажуть, якусь глупость. А що кажуть? Ну, що думаєте з приводу того, що... Це ж побутові майже відносини, да? Ну, наприклад, там без прізвищ, що можна сказати? Ну, з приводу того, що вони дозволяють собі до жінок, ми почули. Що можна вигадати з чоловіків? Ну, чоловіки дуже часто, коли вони дебатують не щодо суті, а щодо того, хто з них міцніше. От вони боряться весь час. Мені здається, що жінки менше схильні казати, хто там краще, да? От з точки зору там особистості, хто краще там. Ну, тобто сексуальне він чи ні, ви не обговорюєте, ви інші. Ну, сексуально ми не обговорюємо, ні. Хоча цинічні висловлювання якісь, вони, звісно, є, тому що про що б не говорили політики, вони говорять про гроші. Політика є продовженням економіки, війна є продовженням економіки. А взагалі влада, на мій погляд, вона опікується виживанням нації. І оце виживання нації, воно є основним. Виживання нації для нас – це і суб'єктність України як такої, і виживання домогосподарств, виживання кожного, боротьба на міжнародній. Тобто ми зараз виживаємо, ми зараз про яке життя в Україні не говоримо, а ми боремося за те, щоб нація вижила. Дивіться, Америка теж виживає. І Австралія виживає, і Австрія теж виживає, і Швейцарія. Я використовую отут слово «виживання» в контексті природнього відбору. І що б ми там не говорили, все рівно ми б'ємося на міжнародній арені, в тому числі, за ресурси. Коли ми є найманими робітниками, працівниками, ми б'ємося за ресурс заробітної плати. Ми робимо кар'єру. Пані Галино, ви б'єтеся за фінансові якісь історії у Верховній Раді? Я зараз питаю, чи є корупційні схеми? Так, я б'юсь. Я б'юся, і, власне, ми... На чому можемо... заробляють? От ви є очільницею профільного комітету, так, соціальної політики. На чому заробляють в соціальній сфері в Україні зараз? Відкати, у на нас чому? Міністерство соціальної політики прямо чи опосередковано опікується 800 мільярдами. Ми маємо розуміти, що це колосальні гроші. 800 мільярдів гривень? Біля 800 мільярдів на рік гривень. Mm-hmm. Не дарма, коли у нас Сергій Леонідович Тігіпко був міністром, він був ще віце-прем'єром. Тому що, ну, якщо подивитися на весь державний бюджет, це 1 трильйон 100 мільярдів десь близько, видаткова частина. Mm-hmm. І от мільярд 100 державного бюджету, а на соціальну сферу йде цифра, якщо ми прибавимо сюди, приплюсуємо ще ну, так званий єдиний соціальний внесок, mm-hmm. то ми отримуємо 1 300 – 1 350 мільярдів. От на тлі мільярда, трильйона 350 мільярдів, 800 мільярдів виглядає дуже потужною цифрою. Це ще не освіта, це ще не охорона здоров'я, це тільки ті виплати, які йдуть через... Пенсії, виплати, лікарняні. 447 мільярдів, і ми додали 29 мільярдів і 700 тисяч ще на пенсії. Де тут в ланці якесь місце, будь де можна вкрасти? От будь-де. Пенсійний фонд, верифікацію потрібно робити. Угу. Один з перших законів, який ми прийняли в вересні, це був закон про верифікацію, який дозволив тільки 7 реєстрів у державі почати верифікувати. Це фонд соціального страхування, який взагалі не підконтрольний. Скільки куди ми не підконтрольних можемо... там грошей зараз? 29 мільярдів, плюс ми надали їм під час ковіду на виплати на лікарняні листи і на виплати медикам, які померли, пішли з життя за результатом ковіду. Ми надали туди кошти, які мають виплачуватися. І фонд соціального страхування є тільки механізмом. Так от оці кошти вже 27 мільярдів, які там були, 29 мільярдів, які були, і плюс 2,3 мільярди, які ми додали. Це контролює? Кому і за що це виплачують? Контролює там три, так
таких, знаєте, три ланки контролю. Правління складається з трьох представників, репрезентативні профспілки, репрезентативні роботодавці і лише третина – це держава. От в мене тут цифри, які я буду показувати, якщо ми 22.75 на наступному тижні будемо голосувати у Верховній Раді. Хочу показати, що в системі соціального страхування від 40 до 109% від єдиного соціального внеску – це суми, якими ми дотуємо цю систему за рахунок державного бюджету. Всі не розуміють, ці глобальні кошти – це дуже велика структура. Це дуже просто. Держава туди вкладає гроші українських платників податку в такому самому обсязі, ну, 40-109, да, от в середньому, як і ми отримуємо від єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок, його хочуть контролювати роботодавці, профспілки, держава. А ми там проводимо через ці структури ще таку саму суму, яку начебто віддаємо профспілкам і роботодавцям, але це гроші державного бюджету. А ми не контролюємо ці гроші, як гроші державного бюджету. Тобто держава не контролює, скільки коштів вона виплачує? Не контролює всередині процеси, не аудує, нема внутрішньої системи контролю, там 4 оки за кожною операцією. А тому, що відбувається на нижніх ланках і скільки там є злочинів чи ні, навіть ми уявити не можемо. Ми можемо тільки посередковано. Я лише уточню. От зараз боремося з COVID-19. На виплату медикам, які втратили життя, їм мільйон чи скільки? Більше мільйона. Мільйон 400 тисяч, здається. Ну, зараз я точну цифру не згадаю. Ці виплати але йдуть, це... наприклад, чи ні? Чи тут теж можна змахінувати? Поки що ні. Тому що фонд соціального страхування, керівництво якого знаходиться в судовому процесі із державою, тому що там поновлюють... Я не буду зараз входити в цю історію. Треба. Це взагалі окремий розгляд. Хто там і як намагається добратися до цих грошей, в тому числі там працює одна із заступниць цього фонду соціального страхування, дочка пані Денісової, яка вийшла омбудсмена, да, от, яка вийшла з обуренням щодо висловлювання. Тобто мені здається, що омбудсмен, він має в першу чергу дивитися на дискримінацію там в пенітенціарній системі, дивитися, де у нас, що у нас там в школах-інтернатах, що у нас відбувається реально, а не за словами слідкувати. От вона почала боротися зі мною чогось. Так само, як вона боролася із пані Соколовською, яка була міністеркою соціальної політики, робила на неї такі протоколи адміністративні, коли ми починали впорядковувати фонд соціального страхування як такий. І здається, що вона починає захищати ті моделі, які вона в свій час запроваджувала, коли сама була міністеркою. Тому я не знаю, це так чи не так. Ви натякаєте про те, що вона зацікавлена. Да, є багато таких, знаєте, збігів. І оці збіги, вони цікаві. Тобто, почекайте, ви іншими словами говорите, що просто насправді йде боротьба за тим, хто буде контролювати певні кошти. Ну, не певні, а там мільйони, так, десятки чи там вже сотні мільярдів. Десятки мільярдів гривень. Ну, щоб ми навіть тут не... От, наприклад, там я борюся за те, щоб був електронний лікарняний лист. Так само, як і пані Соколовська боролася. Ми мали впровадити електронний лікарняний лист за декілька років. Була готовність впроваджувати його з 1 січня цього року. Ковід, ми даємо додаткові гроші і кажуть, а ми не можемо впровадити. Тепер ми електронний лікарняний листок будемо впроваджувати з наступного року. Це означає, що 2,3 мільярди, які ми надали на лікарняні листи, будуть розподілятися за непрозорою системою. Чи будуть там якісь протічки? Так, є. Будуть. Звісно, є. Так. Як їх виявити? Дуже важко, тому що оці виплати, насправді, вони не завжди великі, але вони регулярні. І от контролем за невеликими виплатами держава не очень-то і хотіла приглядати в попередні роки. Чому? Тому що хтось отримав відсоток? Тому що вони маленькі. Тому що вони маленькі. Навіть Міністерство фінансів, коли писало закони про Державне бюро розслідувань, да, не про фінансових, службу фінансових розслідувань, то в цьому випадку вони виключали контроль за соціальною сферою. А якщо ви дослідите, як в світовій практиці контролюють, верифікують соціальні виплати, то ви побачите, що навіть технічні помилки є в Австрії. Вони 2-3%. Тепер, якщо 2-3%, а в Індії 30%, помножте це на 800 мільярдів.
Яка смачна сума виходить. І ви отримуєте під час верифікації тільки на перше січня за рахунок верифікації тільки 7 реєстрів. Ми отримали економії більше ніж 1 мільярд гривень. І їх можна використовувати за справу. Ви свого часу, напевно, теж використовували лікарняни. У вас 4 дітей. Ні. Я не ходила на лікарняни жодного разу. Ви написали пост, коли я пояснювала цю історію, що ви прекрасно знаєте, як це дітей виховувати, тому що у вас власних дітей 4, онуків у вас 5. Можу говорити про це? Можна. Я бабуся, да. Така собі. Чому така собі? Ну, така собі активна бабуся. Ну, тому що торпеда. Мої онуки не називають мене там бабуся, вони називають Галя мене, тому ми розмовляємо з ними так дружньо щодо нашого життя. І в мене вже достатньо дорослі онуки старші, вже 14-15 років. У мене онучка старша і онук старший, і з ними вже можна абсолютно свідомо розмовляти про всі речі, які відбуваються в державі. Я не так часто це роблю, і я, може, не та бабуся, яка там, ну, це кожен там день опікується онуками. Більше того, коли діти народили цих онуків, я сказала, давайте займайтеся самі, там, я можу тільки якось підтримати, коли там ви щось не встигаєте чи втомилися. Але насправді родина, яка народила дитину, вона має її виховувати і має свідомо відноситися. Тобто ви насправді так і ставитеся до власних дітей. Народили, свідоме батьківство, всім дякую, вперед. Ну так. Бо ви ж дітей народжуєте не для того, щоб бабусю чи дідуся посадити на виховання. Є дідусі і бабусі, які хочуть цим займатися. Ви не хочете. Welcome. У вас активна соціальна, активна політична позиція. Я просто така, я не займаюся цим. Ну, я б не хотіла. Я б хотіла б в своєму житті ще самореалізуватися і про по це, тих програмах. Про це у мене питання. У мене завжди питання про гендерну якусь нерівність, а можливість реалізуватися. Ви пішли у політику у свідомому віці. Ми зараз взагалі не про вік, але це не 20 і не 30, набагато яких депутаток або депутатів-хлопчиків ми там бачимо. Ви пройшли життєвий шлях досить важкий. 90-ті, бізнес, конфлікти з деякими, нині вже так. Олігархами. Так. Коли не побоялися, ну, олігарх був тоді, олігарх є і зараз, так, залишився так. Олігархом. Трошки, так. Може, збіднів, але не набагато. Так, я думаю, що я його зробила багаче, насправді. Да? Тому що коли ми розставалися з фінансових речей... Це був Ахметов, насправді. Це, так, да, це Рінат Ахметов. Це Рінат, да. Ахметов. Ви були, прізвище ваше було тоді невідомо, ви не були у політиці. Як не побоялися тоді конфліктувати в бізнесовій історії? Не побоялася, тому що я це висвічувала в засобах масової інформації. Тоді був Комерсант, така газета. Uh-huh. Там було багато статей. Ходила з охоронцем, який там охороняв мене. Перед цим були такі дуже там цікаві схеми, коли нас намагалися, ну, забрати гроші в такий спосіб силовий. Лихі 90-ті, якщо так, ми скажемо, так, там так, все це було. Було. Я приїхала у Київ відкривати філіал страхової компанії. І коли зняла в оренду офіс, до мене прийшли такі хлопці, відкрили, отак сказали, ми готові, а тут в них зброя була, вони сказали, ми готові бути вашою кришою. Я кажу, ну, давайте подивимося, кришу, а що ви мені будете робити? Ну, ми будемо вас захищати. Кажу, давайте мені вашого ватажка. Будемо розмовляти з ватажком. Хто у вас тут, от ви зброєю прям прийшли? Так. Ну, так, да, ну, я взагалі... Думаю, що при такому спілкуванні треба розмовляти з тими, хто їх надсилає. Ну, дуже часто це люди, якими маніпулюють, да? Вони там є, там входять у склад банди. Познайомилися після того, як вони пішли, я сказала, ми були тоді, я б тоді працювала от у тій компанії, яка називалася ASCO, дуже така оксюморонна назва, вона перекладалася акціонерне страхове, акціонерне страхове кооперативне товариство. Угу. Общество акціонерне страхове, корпоративне общество. Ну, тобто акціонерне і корпоративне. Там були поряд. Ну, цього неможливо наразі, але тоді не було закону про акціонерні товариства, не було закону про товариство з обмеженою відповідальністю, не було. І тому був кооператив. У 1988 році вийшов в січні закон про кооперативи.
І форми організації приватних підприємств були або там частні компанії, або кооперативи. І потрібно було створювати от фінансову інституцію, страхову компанію, альтернативну до державної, бо крім державних страхових компаній не було. Ви її створили. Ви Ні, я створила. Ви очолювали київський офіс. Да, на той час вже мама. Мама, в мене троє дітей на той час було. І не побоялася спілкуватися з бандюком головним? Ну так, не побоялася. Ми взяли на роботу просто після того, як вони пішли. Я там впродовж тижня набирала персонал. В мене було так, я зранку шукала, приїхала, знайшла квартиру. До речі, я її зняла тоді, коли приїхала, я досі в неї живу. Я її потім купила у тих, хто її здавав в оренду. І так і залишилася в академістечку, там я живу, мені подобається цей регіон. І от я у нас зняла приміщення. І в мене вранці я, по-перше, я сама за кермом була, в мене були «Жигулі» такі. І я на цих «Жигулях» їздила по Києву, тому що я його не знала. Я ввечері після того, як об'яву дала про те, що ми набираємо людей по штатному розкладу. І треба було зранку їздити, когось страхувати, тому що на розрахункових рахунках грошей не було. Треба було знайти гроші. На ці гроші, які йшли... Універмаг Україна, який на площі Перемоги, один з перших моїх клієнтів був, які застрахували майно в цій, от в цій філії АСКО київській. І їздила, укладала контракти, потім набирала людей, які от в цьому приміщенні там можна було розміщати. Ці кошти, які йшли на розрахунковий рахунок, треба було їх розпорошити, що на виплати страхового відшкодування. «Київгума» – наступний там мій клієнт, от я тут колесила. І набрали людей. Черга стояла, тому що робочих місць не було. Треба було обирати. І один з них був працівник, який на пенсії вже був із Служби безпеки України. От я його взяла як Службу безпеки, і він далі очолював цю службу нашу, яка нас опікувала, опікувала і захищала від тих, хто намагався в незаконний спосіб забрати кошти наші, відповідно, які були бізнесовими коштами. Отак починався філіал в Києві. Діти в мене ще залишалися тиждень там, а потім я тут знайшла, в якийсь там день я знайшла школу, куди їх влаштувати, і оренду квартири. Меблів не було, меблі я везла з Донецьку, тому що там була ціла проблема, дефіцит. От і спальню, і кухню там ми завезли. І сюди дітей перевезла, це було кінець літа, і на вересень вони вже пішли в школу, і ми вже приїхали сюди, на незнайому територію. І я думаю, що для того, щоб отримати статки, треба за це боротися. І, може я з родини там з такої, мама моя одна з 11 дітей із родини, яка єдина отримала вищу освіту. Всі інші мої тьоті, дяді, вони вищих освіт не мали на той час. З золотою ложкою ніхто не народився, насправді. Не народився. Бабуся моя 1895 року померла в 97 років, дуже довге життя прожила, але прожила його і закінчила життя в такій землянці. Є таке село Червоньовка в Луганській області. Вона сама народилася під Чернівцями. Але під час Другої світової відступали на возах родину з дітьми. Мамі було там 5-7 років під час війни. І вони приїхали, їх відкинули до Луганська. І в Луганську вони знайшли склад, який був такий притоплений в землю. Віконця були починалися майже в рівні з землею. Да. І там бабуся і померла вже в нормальний час, поки прожила повне там життя, і вона в цій домівці вона так і прожила. В неї були там кури, малина, вишня, все картопля, все в селі, так як було. І їх відкинула, і мама єдина, хто в родині вирішив стати лікарем. Вона була ученицею Шалімова, і до самої його смерті вона спілкувалася з ним. Вона була дуже добрим, вона вже пішла з життя, вона була дуже добрим таким сосудистим хірургом. Професія в неї була хірург, така, можна сказати, чоловіча. Да? І після інституту її по розподілу вищих закинула в Казахстан, де я, власне, народилася як хірурга. Вона там прожила
Це була целіна, так звана, освоєння земель. А потім повернулася в після школи. І потім повернулася, так. Тому, ну, можна сказати, що я космополіт в цьому сенсі. І з дитинства в мене, ну, ти кожен день маєш вставати. Активна життєва позиція. Але все одно, пані Галина, вона не пояснює те, що у вас там є служба безпеки. Бізнес, він був небезпечний, 90-ті. Ну, не будемо приховувати, всі це прекрасно так, розуміють. Так. А джать могли в будь-який момент. Так. А ця, вона не публічна була там з Ахметовим історія, але під себе піджимали бізнес. В тому так. числі погляд впав на цю компанію, філіал київський, який ви очолювали. Ну, ми до цього ще створили Аска Життя, компанію, яка страхуванням життя займалася. І там в мене було, як у акціонерки, 10%. І от оці 10% ми намагалися знайти іноземного інвестора. І ми його знайшли. В мене в якийсь час був інвестор, який готовий був купити ці 10%, купити контрольний пакет. І навіть в мене був чіткий контракт з досить високою заробітною платою навіть по сьогоднішніх рівнях на 5 років. Більше того, такі контракти цей інвестор готовий був укласти з колективом, той, який працював на той час. Але основним власником на 51% був СКМ. І вони не захотіли продавати цю компанію. Власне, міркування були бізнесові, тому що ця компанія з нуля, на той час страхові компанії можна було відкрити без статутного фонду. І от коли я казала, що ми укладали контракт, одночасно там набирали людей і таке інше, компанія за декілька років піднялася з нуля, відкрита була майже от нуль, піднялася до того, що її готові були купити там. Навіть за кордоном. Ці 10% ваші, вони були дуже цікаві. Так, вони коштували, ну, ту ціну, яку давали, вона була на рівні 10 мільйонів доларів, і відповідно ці 10% коштували 1 мільйон доларів. І тоді мені запропонували продати мої 10% за 100 тисяч гривень. От таким чином відбувався тиск, да? Ну, то есть, таким... є іноземний інвестор, але я йому не можу продати долю свою 10, якщо 51 не продасть за таку саму цифру. За скільки вас змусили, якщо на секрет, продати ці 10%? Ну, сума трішки більше на той момент була, ніж мільйон гривень. От у нас була така запекла боротьба, і я отримала не мільйон гривень, я отримала не мільйон доларів, я отримала мільйон гривень. Це дало мені можливість відштовхнутися і робити щось далі самій. І дійсно, коли я писала в пості, що в мене був період, коли я працювала, от ти працюєш, я приїхала, до речі, в Київ, в мене була заробітна плата на рівні 100 доларів. Це який рік? 91-й, здається. Да? 91-й. Якщо 91-й, це було прекрасно. Да, оці роки. Ну, зараз я 91-й, 92-й. І я, в мене 100 доларів. І я от коли їздила на цій машині, здаючи задом з паркування, я зачепила іншу машину. І от я в'їжджаю, і в мене починається, і я віддаю за те, що я від'їжджала. Навіть не подивилася, я навіть можу це місто показати на Святошина, оця розв'язка. Я недалеко там живу. Я навіть не подивилася, що машина, яка заїхала, яку я стукнула, я навіть не подивилася, що вона, ця машина не могла сюди заїхати, бо там знак був, не можна заїхати. Але я стукала, і часу не було, і я за бампер там віддала, кажу, ти готовий там, от 100 доларів я йду. І от місячну зарплату я віддала. І я працюю і думаю, може піти, може не піти. Якщо ти підеш, треба буде шукати іншу роботу. А іншу роботу шукати, а запасу в родині нема. А як діти, куди вони ходять? І оці міркування, я думаю, що вони сьогодні є у багатьох і жінок, які там виховують дітей, які там отримують щось десь, да, і бояться змінити життя. Тому що ти підеш з роботи, у тебе немає якоїсь сподушки фінансової, безпечної. Не треба боятись. Не треба боятися. Вам погрожували коли-небудь в житті? Як? Погрожували вам коли-небудь в житті? Ну, звісно. Ну, так і зараз погрожують. От в мене сидить чоловік, який там чистить, приходить в особисті повідомлення, приходять. Комітет у нас, він займається і учасниками бойових дій,
Я є ще учасником мінських перемовин, а тому є під таким лупою ФСБ російського. Не можу не бути, тому що я учасником перемовної групи. Тому, ну, це як коли ми говоримо про соцмережі, там лайно на всіх насправді накидають і можуть погрожувати. А ми говоримо про реальні погрози колись, ну, під час бізнесу чи політика. Це реальні погрози? Ви розумієте, хто вам погрожує? Ну, ти ж ніколи не знаєш, хто конкретно буде виконувати те замовлення. От в таких ситуаціях, коли ти знаходишся, то тебе не будуть попереджати. Будуть робити, коли хтось б'ється за гроші, і система державна не захищає. Це от, якщо ми кажемо в дефініціях права людського, да, то є право на захист власності. І держава завдяки справедливому суду чи системі правоохоронній має захистити твою власність. Ну от я власниця там чогось, акцій в акціонерній компанії. Хтось хоче їх забрати. Оцей захист права держава не захищає. Коли держава це не робить, немає інституцій ефективних, які б захищали, то відбувається первинне право. Да? Первинне право. Хто сильніший, той і правий. Воно найпростіше. Так. Ви говорили, що коли займалися бізнесом, ви з охороною туди ходила. Угу. Написали сьогодні, що нікого не боїтеся. Але страхуєтесь якось? Ні. В якийсь момент я перестала боятися. Взагалі, якщо б я боялася, я б не пішла в політику. Ну, я сказала, якщо потрібна сакральна жертва для того, щоб в суспільстві змінилися підходи до соціальної політики, для того, щоб ми нарешті зрозуміли, що модно і гідно і почесно бути годувальником і захисником і боротися за те, щоб наша нація виживала, ну, будемо так. Я не збираюся там балотуватися далі. Да? От, ну, тобто на наступну ці 5 років – це ви торпеда, і ці 5 років, як каже Зеленський, ви робите максимум. Так, я роблю не максимум, я роблю дуже чітко і зрозуміло, і воно все описано. У мене є план законодавчих ініціатив. Я дуже чітко розумію, хто такий народний депутат. У нас ще склалася народний депутат без недоторканності, народний депутат не вор, не злочинець, а народний депутат, який працює. В нього взагалі-то, ну там кажуть, вона там рвалася до влади. У мене дуже мало влади. Ну взагалі оця владність, вона там, хтось використовував народного депутату статусу як недоторканність. Народний депутат – це робочий організм. В нього 3 функції. Законодавча, контрольна і організаційна в комітеті в роботі Верховної Ради. Законодавча функція моя – це внесення законопроєктів. Ми про них. І законопроєкти, вони свідчать про те, що хоче народний депутат реалізувати. І я буду на цьому місці, доки в мене будуть законопроекти, які потрібно впровадити. І запобігти корупції. Наступного тижня буде розгляд законопроектів. Так, це контрольна функція. Корупціонери. Чи багато корупціонерів у Верховній Раді? Ну, я думаю, що корупціонер, як такий, його має визначати суд. Інша справа, що суд у нас не завжди визначає, і не завжди наша процесуальна вся діяльність і правоохоронна система налаштована на те, щоб ми кінцево людину, яка є корупціонером, засуджали. Тобто назвати нікого зараз не можна? Ну, я не можу. Треба, щоб працювала там НАБУ, НАЗК, дивилася, там ДБР. Але взагалі без прізвищ, всередині фракції, коли говоримо про розподіл грошей і коштів, боротьба з гарячі суперечки, дебати є? Хоч... Ну, звісно, і звинувачення один одного. Ти навіщо це зробив? Що ти там? Який там в тебе шкурняк? Ну, давай розповідай. Ну, всередині фракції це все рівно більше схоже на родину. І хоче чи не хоче хтось, його всередині фракції, його розложать по полочках. Тобто підноготно що... знають один ну, одного, звісно. Якщо треба, то в ну, певне місце тебе там... Ну, звісно. У мене ще є питання, ви так трошки похопцем пройшлися, що не треба боятися починати нове життя. Ви досить у зрілому віці розпочали масштабне життя. Ви пішли у політику, це найвищий законодавчий орган країни. Дивіться, в мене вже діти дорослі. І я й про те. Я звільнилася. У вас і онуки. Я вам скажу більше, я думаю, що це не секрет, публічна інформація. Ви у серпні минулого року стали народним депутатом, а у вересні ви вийшли заміж. Так, я живу у цивільному шлюбі 4,5 роки останніх, і ми просто зафіксували цю позицію.
Ну, тому що тепер потрібно і статки чоловіка, і мої статки. Зараз мені там закидають. Я коли складала декларацію, показала статки свої. Угу. І коли ми зафіксували свій стан, да, бо ми дійсно жінка і чоловік, які по життю йдуть там поруч, угу, ми показали статки ці разом, їх тепер можна побачити. Вони вдвічі виросли. Ну, тобто ми з точки зору такого майнового цензу, ми знаходимося в рівних умовах. І він вас підтримує. Як це починати? Я не знаю, це одне-два життя нових. Це політичне, це суспільне, це і стан інший насправді. Це цікаво, це класно. Я думаю, що ну, кожна людина, найбільша цінність – це її самореалізація. І якщо ти можеш собі дозволити в житті жити з тим, з ким ти хочеш, так, він як вас ти підтримує? Хочеш, так, реалізовуватись. Ну, він нервується, от він сидить наразі, і я знаю, що коли я повертаюся додому пізно, він контролює. Ми домовилися, що я буду працювати на тиждень не більше 50 годин. Ви і він це контролює. А, контролює, з годинником стоїть. Ну, да, інколи так, інколи так. Інколи так, і я підпорядковуюсь цьому. Ну, тому що здоров'я теж, воно не безкінечне. Тобто в сім'ї головний і... все-таки він. Я думаю, що у нас альянс такий, ви знаєте, діловий. І є речі, де він головний. Він дуже добре готує, і я повністю там своє життя з точки зору їжі віддаю йому і підпорядковуюсь його, що його ідеології. Готує? О, я люблю, коли чоловіки готують. Він все робить дуже добре. Ну, наприклад. Ну, він, наприклад, там позавчора він знайшов чоловіка, який маньяк по білих грибах. От вони купили, десь він там за ними полюють, приносить, знаходить, де вони там в лісі по Житомирській трасі. Вони там каже, я от спілкувався з товаришем з одним, він каже, 15 хвилин почекаєш мене, я зараз змотаюся на машині до нього, привезу білий, привіз 2 кілограми. Ну, що робити? Ну, картопля з грибами, цибулі, і це так смачно. Зараз половина жінок наших, знаєте, як вам заздрять? Він часом дуже добре все робить, такі каву стейки вранці приносить. Так, це я вже пішла так, про медичних питань. Коли ми почали зустрічатися, він сказав, я буду до кінця життя тобі готувати сніданок. Ви зрозуміли тепер, що на початку знайомства, яку обіцянку треба брати з чоловіка? От. Тому, ну. А ким він за фахом? Він не політик. Він не політик, він добре знається по багатьох питаннях, але я думаю, що ви в нього запитаєте. То запитаємо обов'язково, насправді. Діти наскільки обізнані в політичному житті? По-різному. Дочки в мене зовсім не хочуть цим опікуватися взагалі. Ну, тобто в них своє життя і взагалі в них своя там філософська ідеологія якась. А сини, вони в мене в політиці. Старший син, ну так трапилося, що він пішов, ну я не знаю, чи можна це назвати політику чи ні, але з 30 листопада 2014 року він був на Майдані, він сотник першої сотні Майдану, і ми прожили ті часи, коли він там був, і там було саме безпечне місце, він там повертався додому, казав, мама, я там приїду там о 10 вечора, приїздив 4 там години вночі, чи там дуже вранці, для того, щоб, якщо навіть відстежували там телефонні дзвінки, щоб ніхто не знав, як вони спілкувалися, бо безпечне місце було на Майдані. Як тільки ти покидав територію Майдана, тебе могли служби, які там були під час Януковича, вони могли тебе просто забрати. Або смикнути насправді все. Да. І ми не знали, чи ми залишимося, чи ні, тому що Майдан, якщо б ми програли на Майдані, то треба було йти у якусь міграцію, да? То ми точно ми були під переслідуванням. Ми тоді дуже складно відкрили візи, нам поляки допомагали, які теж були на Майдані, відкрили для родини візи шенгенські і були в такому, знаєте, стані сідати і їхати, якщо тут хтось там виграє, особливо коли почали стріляти і коли там зв'язок пропадав і не знав, що. Після Майдану пішов на АТО зразу. Він там роками, він і досі їздить от в цих добровільчих угрупуваннях. Тому ну, в нього там купа знайомих, які цим займаються. Я думаю, що він реалізувався в цьому процесі. Я думаю, що для нього це було становлення. Молодший, він зовсім інший. Він
там інтелектуал, в нього там, я його народила. Да, і... Я просто хочу дуже встигнути показати, ми говорили дуже про хейтерів, хочу встигнути показати позицію тих, хто вас підтримував. Ми зараз подивимося, повертатися до студії не буду. Я думаю, що пан Зеленський вам правильно сказав, ви торпеда, ви влетіли до студії, не цієї, а коли на канал. У вас дуже активна позиція. Я бажаю вам успіху у відстоюванні тих законопроєктів, які ви вносите. Ми дивимося все-таки тих, хто вас підтримав. З вами прощаюся вівторок 20-та. Все, по безпреділу. Чекатиму. Прошу. Чому я підтримую Галину Третьякову? Тому що Галина – ідеологічний боєць, яка не побоялася кинути виклик цій корумпованій совковій системі імітації соціального захисту, яка зараз є в Україні. І система мститься. Але Галя міцний боєць. Галю, тримайся, ми з тобою. Те, що вона підняла питання, і те, що сьогодні на нього йде нападки, то це є помста пані Третьякову за її принципову позицію, аби очистити суспільство від негативних впливів Федерації профспілок України. Висловлення, яке вона зробила, є некоректне. Проте треба дивитися на справи. А справи говорять про те, що Галина Третьякова дійсно турбується про соціально незахищені верстви населення для того, щоб у них було реальне, справжнє життя. Знаю Галину Третьякову як професійну та високоморальну людину, яка прагне змінити нашу країну на краще. А вирвані її слова із контексту – це не що інше, як намагання ворогів дискредитувати її. Тому я підтримую Галину.